на товариство. Прошу до початку наших зборів, нашої ради провести славень України, гімн України. Прошу всіх встати, головні убори зняти. До виконання державного гімну України стояти на струнку. Сестри, ці різдвяні дні ми шануємо народженого Христа. І дуже важливо, що ми знаємо всіх своїх батьків. Да, у нас дуже багато батьків. І знаємо, хто нам не є батько. Да, це дуже важливо. І Ірод, цар, він дійсно був, діточкам розказуємо в церкві, що він, дорослі повинні знати, що він був легітимний, да? Як і у той, що там на сході, як і отут от наш легітимний, теж він справді був легітимний. Але і закони їхні, вони справжні закони, які начебто треба виконувати. Але до того часу, поки ми з вами не шануємо Отця Небесного і народженого Христа. Якщо ми шануємо, бо чому Ірод шукав вбити маленького Ісуса, да? Бо люди почали шанувати небесного царя, і треба було знищити цього царя небесного. І якщо ми шануємо царя небесного, то і закони вже перестають діяти цього легітимного царя. І оце, знаєте, така от наша ідеологія, вона в тому і повинна, знаєте, заключатися дуже в простому. Ближче до Господа. Да? Чим ближче до Господа, там уже немає ні голода, ні холода, ні війни, чим ближче до Господа. Чим більше ми служимо Господу. Знаєте, і головне, що, знаєте, нас відрізняє від решти, знаєте, там,
те, що ми, Бог є любов, і між нами так само повинна бути любов. Навіть якщо ми щось робимо, то обов'язково навіть робимо з любов'ю. Знаєте, як дуже розумні мені подобаються, кажуть, що правда без любові – це лож, милосердя без любові – це навіть хитрощі, це якась користь. Все, що робиться без любові, це там уже сатана закладений. Навіть якщо приходиться нам там навіть ворога там з рушниці, там, то з любові до нього, знаєте, щоб він не мучився, знаєте, щоб він не страждав там зайвий раз, знаєте, там, щоб уже, знаєте. Тобто все робимо з любов'ю. Слава нашому Господу, слава нашому воинству. Спасибо, Господи, ангелам охоронцям, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Україні! Героям слава!